У Дніпрі пройшла благодійна барахолка. На допомогу недоношеним дітям вдалося зібрати 50 тисяч гривень. На ці кошти для відділення інтенсивної терапії центру матері та дитини імені Руднєва купили катетери і датчики оцінки кисневого вмісту в крові. Скільки обладнання вдалося придбати і для кого тепер збирають кошти? Юлія Красовська. Благодійна лакшері-барахолка та показ нової колекції учасниці Ukrainian Fashion Week відбулися 25 вересня. Сім брендових магазинів Дніпра знизили оригінальні ціни товарів на 50-90%. На допомогу недоношеним дітям пішли внески за вхідний білет і половина коштів від кожного проданого товару. Ми починали з того, що поставили максимальну ціну 1200 гривень. На одно из самых сложных платьев, платьев-пиджаков. Но сейчас мы оценили это до 900 гривен. То есть по факту у нас сейчас максимальный ценник 900 гривен. Опять же, все для того, чтобы максимально много денежек передать в центр Руднева. Зібрати вдалося 50 тисяч гривень. На планову закупівлю внутрішньовенних катетерів та багаторазових датчиків оцінки кисневого вмісту в крові. Получилось купить два таких датчика. Они просто очень дорогие.